закрий очі, поклади руки на коліна, долонями вверх. Зроби вдих і навидися поринь увагою у своє тіло, відчуваючи свій внутрішній простір. Зроби глибокий вдих з видихом, дуже м'яко. Опустись увагою зверху вниз до кінчиків пальців рук і до кінчиків пальців ніг. Зроби ще декілька глибоких вдихів і видихів, супроводжуючи увагою процес дихання. Будь увагою у своєму диханні, у відчуттях свого тіла. Відчуй свій живіт, наскільки він розслаблений. Якщо є відчуття якоїсь напруги, спрямуй туди свій видих і розслаб свій живіт. Відчуй сонячне сплетіння. Якщо є відчуття якоїсь напруги, спрямуй туди свій видих і розслаб його. Іди увагою, як променем світла, вздовж всього тіла, піднімаючись вище в область грудей. Досліджуй цю область зсередини променем світла твоєї уваги. Відчуй, наскільки всередині сердечного центру, всередині твоїх грудей, темно чи світло. Наскільки ти відчуваєш там простір, багато його чи мало, вільний він чи заповнений чимось. Уяви, що вся твоя свідомість, вся твоя увага стискається до точки, яка поміщена в сердечний центр, у центр грудей. І зверни увагу на те, як ти почуваєшся там, всередині цієї зони, спокійно, чи є якась тривожність, радісно, чи є якийсь страх. Відчуй, як ця точка своїм світлом поступово робить простір все більш наповненим і все більш живим. Якщо раніше він був схожий на темну печеру, то зараз стає світлішим. Якщо раніше простір сердечного центру був схожий на порожню кімнату, то зараз він стає наповненим. Відчуй, як простір всередині твоєї грудної клітини стає таким, яким би ти хотіла. Завдяки цій крапці, що світиться, і завдяки твоїй увазі. Дозволь своїй увазі розширювати цю точку. Дозволь їй перетворити цю точку на кульку, що світиться. І вона поступово займатиме все більше простору твоєї грудної клітини. І ти відчуватимеш, як з його розширенням хвиля тепла буде пробігати по всьому твоєму тілу, заповнюючи його. І в якийсь момент ти відчуєш, що вона, ця хвиля, виходить за межі твого тіла.
Просто дозволь собі відчути, як ця куля стає все більшою і більшою, заповнюючи повністю простір твоєї грудної клітини, виходячи за межі тіла, заповнює простір навколо тебе. Просто дихай, спостерігаючи за цим. І в якийсь момент ти помітиш, що якщо не чинити опору цьому процесу, а просто супроводжувати його увагою, то кордони, будь-яка напруженість твого тіла ніби розчиняються. І всередині цього відчуття, зберігаючи контакт із областю свого серця, подивись у своє серце. І дозволь собі побачити, що в твоєму серці живе образ твоєї внутрішньої дитини. Всередині тебе живе внутрішня дитина, яка дає тобі можливість проживати емоції, відчувати натхнення, вишкетувати, мріяти. Дозволь своїй внутрішній дитині зараз проявитися. Згадай себе дитиною і відчуй, як з кожним вдихом та видихом ти об'єднуєшся із цим образом. Якщо в якийсь момент ти відчуватимеш, що у тебе не вистачає дихання, роби більш глибокі вдихи і продовжуй дивитися, продовжуй відчувати. Скажи, ти любила мріяти, коли була маленькою? Багато дітей люблять мріяти. Вони мріють про далекі країни, цікаві пригоди, яскраве, цікаве доросле життя, про кохання і везіння, про те, щоб їхні бажання здійснилися. Коли ти була маленькою, ти, напевно, теж любила мріяти. І найімовірніше, у тебе це добре виходило. Давай зараз помріємо, як в дитинстві. Згадай той стан, коли тобі було добре, і мрії захоплювали тебе в яскравий, барвистий світ. Згадай своє відчуття в тілі, своє почуття в цей момент, наче повертаючись у цей стан. Зроби вдих, навидись, дозволь собі переміститися в той момент свого життя, коли ти почувалася цінною, оточеною любов'ю і турботою. І давай в цьому моменті зупинимося. Давай роздивимося цю картинку, повернемося у цей спогад. Хто був поруч з тобою? Від кого ти відчувала любов і турботу, прийняття і захоплення тим, що відбувалося навколо, тим, якою ти є. Якщо тобі важко згадати таку людину, або якщо її не було, то створи її для своєї внутрішньої дитини, вигадай її. І зараз поклади одну руку на область грудей і уяви, що другою долоною ти тримаєш цю людину за руку. Відчуй контакт з нею, зі своїм переживанням любові, зі своїм серцем. Просто спостерігай. Іди глибше у відчуття. Відчувай стан, який заповнює простір між тобою і цією людиною. Не потрібно нічого робити спеціально.
Просто стань дуже тихим, дуже непомітним спостерігачем цього процесу. Просто дивись, як відчуття спокою, любові, безпеки, прийняття заповнюють простір між вами. Як внутрішня дитина видихає всі тривоги, невпевненість, весь біль і смуток. Відчуй, як внутрішня дитина у цьому контакті, який наповнений безумовною любов'ю, наповнюється ресурсом, енергією і життям. Зосередь свою увагу на цьому почутті. Будь повністю увагою у цьому процесі. Дозволь собі іти так глибоко, наскільки ти можеш це собі дозволити. Де є любов і прийняття, там немає страху. Іди глибше. І ще глибше. Дихай, проживаючи цей процес. Ти знаєш, душа здатна час від часу віддалятися від тіла. От давай зараз частину твоєї душі перемістимо в тіло тієї людини, яка дає тобі любов у твоєму спогаді. І зараз ти маєш змогу подивитися на себе очима цієї людини. Спробуй відчути, почути її думки. Відчути те, що в її серці по відношенню до тебе. Відчути цю людину зсередини. І відчуваючи себе в тілі цієї людини, відчуй її безумовну любов до тебе. Ця людина любить тебе, і коли ти зручна, і хороша, і коли ти показуєш свій тіньовий бік. Вона любить тебе завжди. В будь-яких проявах, в будь-яких ситуаціях. Тому що ти – це ти. Відчуй це. Відчуй, що є в серці цієї людини по відношенню до тебе. Зроби вдих і видих. Подякуй собі і своїй душі за цю роботу. Подякуй цій людині за те, що вона безумовно любить тебе. І за те, що вона змогла дати тобі цю любов колись. Повернись своєю душею, своєю увагою до себе, в своє тіло. І зараз зроби вдих, на видихі уяви, що ця людина стоїть перед тобою, і ти можеш обняти її. І зараз вона тобі каже дуже важливі слова. Вона каже тобі: «Я люблю тебе. Ти в мене найкрасивіша. Ти варта найкращого вже за правом народження. Знаєш, я хочу, щоб ти знала, що дорослі не завжди були мудрими щодо тебе. Вони могли пригнічувати якісь твої якості, прояви. Але це не залежало від тебе.
це наслідок їхньої прогніченості і травмованості. Пробач їх за це. Ти прекрасна така, яка ти є, з усіма твоїми якостями, проявами. І я благословляю тебе бути цілісною особистістю і відкрито проявлятися світу. Я люблю тебе. Ця людина каже ще щось важливе, послухай. І якщо в тебе буде бажання сказати щось у відповідь, зроби це. Побудь в цьому контакті настільки глибоко, наскільки можеш. Зроби вдих і на видиху попрощайся з цією людиною. І зараз відчуй свій внутрішній простір. Відчуй, яке зараз у тебе ставлення до себе в тій картинці з минулого. І як ти зараз відчуваєш себе. Другу долоню так само поклади на область грудей і зроби глибокий вдих із видихом, дуже повільним, дуже теплим видихом, направ по всьому своєму тілу безумовну любов, яку ти отримала від людини зі спогаду. Дихай, наповнюючи любов'ю тіло, свій простір, розширюючи межі, розтоплюючи страхи, розтоплюючи все те, що заважало відчувати свою силу, свій ресурс, що не давало тобі відчувати себе, себе справжнього. І зараз, відчуваючи свій наповнений стан, відчуваючи простір любові навколо себе, поміть, що ця подорож пробудила в тобі щось дуже важливе. Ти робиш вдих і на видихі помічаєш, що ця зустріч проявила в тобі маленьке зернятко. Це зернятко твоєї цілісності та цінності. Зараз воно проявилося. Знайди, де воно в тілі. Подивись, яке воно, велике чи маленьке, якого кольору. І зараз, коли ти його помітила, починай через нього дихати, наповнюючи його своєю увагою і любов'ю, і спостерігай за тим, як воно починає проростати. З цього зернятка проростає паросток. Він потихеньку росте і стає великою, красивою квіткою. Ця квітка завжди була з тобою, але ти її не помічала. Ця квітка – це символ твого з'єднання із собою, символ твоєї цілісності, очищення та любові. Відчуй, де знаходиться в тілі ця квітка.
і проспостерігай за тим, що змінилося в тобі, коли ти знайшла її. Можливо, в твоєму просторі з'явився якийсь аромат. Можливо, твоє психологічне поле почало світитися по-новому. Можливо, з'являється якась нова якість в тобі. Дозволь собі відчути це і взяти собі. Просто дихай, відчуваючи, що відбувається в тобі і твоєму просторі. Що важливо ти згадала про себе? Що нового ти знайшла в собі? Що нового ти дізналася про себе? І зараз розітри долоньки і повільно, ніжно погладь обличчя, наче вмиваючи його. Наповнюй кожен дотик любов'ю до себе. А зараз обійми себе за плечі з усією ніжністю та любов'ю до себе. Подякуй собі за цю подорож і просто побудь з собою. Зроби глибокий вдих та повільний видих. І повільно, не поспішаючи, відкрий очі.